Кабмін визначив 4 головні напрямки у рамках роботи платформи донорів для України. Головне – не допустити гуманітарної катастрофи і не дати Росії перемогти на енергетичному фронті. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Йдеться, зокрема, про наявність достатньої кількості систем ППО для захисту об'єктів енергетики, швидка їхня відбудова, а також ремонт пошкоджених станцій та обладнання. Ще одне завдання – децентралізація енергосистеми, тобто встановлення багатьох невеликих об'єктів генерації по всій країні, які буде, логічно, складно вразити. Ну, крім того, важливим є фінансування заходів з енергоефективності. Нагадаємо, за даними урядовців, протягом останніх кількох місяців Росія знищила понад 9 гігават генерації, і українці змушені залишатися без світла подеколи по 12 годин за день. Найбільше про ситуацію в енергетиці та її зелену складову розпитаємо в Артема Некрасова, керівника ДП «Гарантований покупець». Пане Артеме, вітаю вас. Доброго дня. Добрий день. Отже, насамперед, яка нині ситуація в українській енергетиці? Чого чекати далі? Збільшення інтервалів відключення чи поки навпаки, можливо, полегшення трохи? Ситуація, на жаль, залишається складною. Так, як правильно було сказано, за останні місяці ми втратили понад 9 гігават генерації. Збитки великі, і зараз триває масштабна ремонтна кампанія. Правда, на вихідні вийшов з ремонту додатковий атомний блок, тому ситуація стала більш стабільною. У нас по бойовим діям були знову відключення в Харківській області. В цілому по країні плану відключення не застосовується, але аварійних відключень наразі немає. Тобто більш-менш зараз стабільно. Пане Артеме, зараз багато говорять про збільшення тарифів для побутових споживачів. А яким зараз є зелений тариф на електроенергію? Чи залишається на сьогодні ця опція вигідним бізнесом для підприємців? Зелений тариф розподіляється по видам генерації. І в залежності від окремого виду там є своя прив'язка, яку отримують ці компанії. Наразі на зеленому тарифі більше працюють сонячні станції, більша частина вітрових станцій зараз вийшла на ринок, бо вони можуть отримувати на даний час більше грошей, враховуючи ті ціни, які складаються як на біржі, так і на Ярдені і ВДРі, саме з цього сегменту. Тому на зеленому тарифі у нас більше сонячних станцій. Їх наразі близько 5 гігават промислових сонячних станцій в групі. І це немало. Так, дійсно, цифра вражає. І тоді запитання у зв'язку от з руйнуванням значної частини частки галузі теплової генерації. А чи здатні відновлювальні джерела енергії, там сонячні, вітро, компенсувати втрати в генерації електроенергії або, ну, як мінімум, служити як оця маневрова потужність так звана? Запитання правильне. Як я казав, у нас не менше 5 гігават промислових сонячних станцій. З одного боку, це немало, бо потужність найбільшої атомної станції України, Запорізької, вона складає 6 гігават. Це приблизно співставна. Однак, ця генерація, вона стохастичної природи. Вона генерує в денний час і коли є сонце. Зараз, як ви бачите, похмура погода і виробіток менше. В принципі, ситуацію могло б вирішити масове встановлення на промислових сонячних станцій систем накопичення енергії, як їх називають Energy Storage. І саме для цього з понеділка регулятор НКРЕКП виставив на відкрите обговорення проєкт змін по їх впровадженню. Це будуть довгострокові контракти з прив'язкою в розрахунку в євро. А Міністерство енергетики розробило зміни до постанов КМУ по звільненню цього обладнання, а також газових пікерів від мита при вивозі. Ну і останнє, минулої п'ятниці Кабмін прийняв постанову про затвердження порядку надання фінансової державної підтримки фізособам, тобто громадянам, які встановлюють генерацію з відновлених джерел для власних потреб. Тому я закликав би громадян, у кого є така можливість, скористатись нагодою і по можливості встановити собі за кредитні кошти власну сонячну станцію з інвертором та системи накопичення енергії. Вважаю, що добрі новини, але ну хай люди самі розбираються, що це для них. Ну, я вас запитаю трошки інше. Який відсоток потужностей відновлювальних джерел енергії також зруйновано внаслідок російських терактів? Ну і наскільки, якщо такі є, а я думаю, що є, наскільки швидше можна відновлювати таке обладнання?
До війни у нас, в принципі, було в паритеті і сонячні станції, і вітрогенерації. Але, на жаль, більша частина вітрових парків, вона залишилась на Приазов'ї, тому вона зараз захвачена. Тому, так, по групі більша частина – це сонячні станції. На жаль, за останній місяць пішли атаки з боку росіян і на ці об'єкти. Відсоток знищеного говорити за зрозумілих причин не буду. Але так пішли перші прильоти. Якщо взяти у порівняння з іншими видами генерації, це гідростанції, атом чи теплові, то з одного боку генерацію з ВДЄ можна відновлювати швидше. Але тут виникає два питання. Перше – це безпека персоналу, а друге – доволі часто наносять удари не тільки по генеруючому обладнанню, а й по підстанціям, через які видається ця електроенергія, як тим, які стоять на балансі «Укренерго», так і місцевих обленерго також. Ще запитаю, от гарантований покупець, він виплачує кошти за зеленим тарифом виробникам енергії з відновлюваних джерел. І запитання таке, чи не виникає зараз із різних причин заборгованості перед такими виробниками? Якщо так, які саме чинники на це впливають? Ну, дякуючи Богу, динаміка з розрахунками покращилась, як за рахунок нашої торгівельної діяльності, так і в зв'язку з розрахунками НЕК «Укренерго» по боргам попередніх періодів, це незважаючи на тотальний дефіцит коштів системи. А для порівняння, якщо на початок року рівень заборгованості перед ВДЄ був 37 мільярдів гривень, зараз, через півроку, він вже зменшився до 24. І сподіваємося, що більша частина цих коштів піде якраз на будівництво нових об'єктів розподіленої генерації. Пане Артеме, за прогнозами експертів деяких, найскладнішою ситуація з електроенергією буде в липні. А чи можете розказати, чому? Ну, тут головних дві причини. Перша – це «Енергоатом», який ніс головне навантаження своїми блоками під час ОЗП, повинен зараз провести на всіх на них плановий ремонт, щоб вони працювали цієї зими також в повному обсязі. А друге, у липні зазвичай йде сезонне підвищення попиту. Ну, умовно кажучи, всі включають кондиціонери, як бізнес, так і населення. Тому питання, як ми пройдемо липень, воно в тому числі буде залежати від попиту. Якщо буде економія, то відключень буде менше. Пане Артеме, якщо дозволите, іще одне запитання, більш таке розраховане на ваш погляд особистий. З вашої точки зору, зараз іде фактично в країні, ну, люди від... Немає виходу. Люди купують пересувні ці не мобільні, а портативні зарядні станції і так далі, і так далі. І поступово намагаються стати автономними. Наскільки це прогресивний процес, з вашої точки зору, взагалі для України? Навіть попри війну, колись вона, дай Бог, закінчиться. Ну, не випадає з нової концепції розвитку енергетики, який був розроблений Міністерством енергетики, якраз про розподілену генерацію. В чому його сенс, якщо так глянути, то вперше, мабуть, за десятки років існування української держави в розвитку української стратегії, енергетичної стратегії, був покладений фактор безпеки. Про що ми кажемо? Що якщо в країні будуть побудовані, а ми віримо, і це буде, велика кількість, ми кажемо про сотні малих і середніх генерацій, як типу ВДЄ, як і газових пікерів, то в принципі жодних ракет, жодного агресора не вистачить для того, щоб зруйнувати нашу енергетичну систему. Все питання безпеки. Пане Артеме, я вам дуже дякую за ваш час, за цю розмову, за оптимізм. Я сподіваюся, так воно і буде. Я розумію, що цей оптимізм, він ґрунтований, не просто, не теоретичний в вашому випадку. Це Артем Некрасов, керівник ДП «Гарантований покупець», був у нас на зв'язку. Дякую вам. Гарного, за можливості. Дякую вам. На все добре.